Друзі, ну і на часі надзвичайно важлива і чутлива тема, яку зараз обговорюють в соцмережах, і ми просимо вас долучитися до дискусії. Можете вважати це бодішеймінгом, але я вважаю, що музей Голодомору має очолити військовий, який прийшов в полон і знає, що таке голод, а не пані Леся Гасиджак. Це цитата. Цей пост юриста Клима Братковського викликав резонанс у суспільстві. Адже невдоволення новою виконувачкою обов'язків гендиректора музею Голодомору геноциду Лесою Гасиджак ґрунтується лише на зовнішньому вигляді жінки. Гасиджак Леся – кандидатка історичних наук, етнологиня, музеологиня, вищу освіту здобула на історичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну і думки тут розділилися. Хтось обурився таким бодішеймінгом у сторону Лесі Гасиджак, але і знайшлися ті, хто підтримав цей хейт. А, і таких чимало. Чому в наш час, друзі, є багато хто з таких людей, які вважають, що шеймити, ображати людину, цькувати, булити за зовнішній вигляд, за форму – це ок, це норм. І як захиститися від цього? Зараз будемо говорити більше про це із психологиною Наталією Підлісною. Вона вже з нами на зв'язку. Наташа, ти з нами? Привіт! Доброго ранку! Привіт! Отак от, спочатку привітаємося, тому що ми тебе обіймаємо. Одразу давай до справи, чому взагалі от хейтити собі дозволяють багато хто за зовнішній вигляд, і які стереотипи сприяють популяризації бодішеймінгу? Ви мене чуєте? Так. Я перестала вас чути. А зараз нас чуєш, Наташ? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три. Так. О, супер. Давайте ще раз повторимо. Скажіть, будь ласка, чому в наш час бодішеймити людей – це ок, це норм за зовнішній вигляд, і чому люди собі взагалі це дозволяють? Які стереотипи сприяють саме бодішеймінгу? Я взагалі думаю, що це такий дуже сильний фільтр радянщини. В радянській реальності норма – це була дуже вузька, така, вузький спектр, а все інше було не норма. І люди вважають, що вони можуть вказати на ненорму. Вони жили в тому історичному періоді, коли ненормою вважалося майже все. І тому вони думають, що о, зараз я скажу і вивищусь за рахунок іншої людини, і стану кращим, і стану більш помітним. А ця людина, вона мені не подобається через те, те і те. І мені здається, що це дуже зручно шеймити, тобто говорити про сором через тіло, бо тіла у всіх різні, і там завжди є до чого причепитися. Так, Наталю, ну от, власне, які стереотипи? Вже тільки що проговорили, а тут краще давай про жінок. Зокрема, на тлі кейсу з Лесією Гасиджак, жінки з зайвою вагою у два рази більше недіагностованих хвороб. Власне, така статистика, адже вони часто не ходять до лікарів, як говорять, боячись певного засудження. Угу. І такі результати показало дослідження бодішеймінгу Американської асоціації психологів. А які наслідки може мати бодішеймінг? Я хочу сказати, що окрім того, що жінки з великою вагою не ходять до лікарів, вони ще й не йдуть на інтерв'ю кудись, щоб їх взяли на роботу, вони бояться, вони не йдуть в магазин для того, щоб вдягтись так, як їм подобається, бо це теж здається їм, що для них такого не може бути, щоб всі, весь одяг був для них. І це, звісно, є такі наслідки, людини дуже втрачається самооцінка. Коли в людини втрачається самооцінка, то вона взагалі перестає бути творчою, вона перестає бути вільною.
Наталю, ну от завдяки соцмережам оцей булінг і бодішеймінг вийшов взагалі на новий рівень, тому що з'являються різні челенджі, які популяризують якраз такі стереотипи щодо так званих правильних форм жіночого тіла. Деякі. Ну от так користувачі Тік-Току знімали себе в мішкуватих речах із написом «Б'юся об заклад, що під цим одягом вона товста». Після цього вони затягували одяг навколо талії, щоб показати свою струнку фігуру. Ну, у відповідь на ці відео інші користувачки запустили бодіпозитивний тренд. Дівчата замість того, щоб затягувати одяг чи втягувати живіт, ділилися закликами приймати себе такою, яка ти є, і своїм прикладом показували, наскільки різноманітні є наші фігури. Чи є прийняття себе першим кроком до боротьби із бодішеймінгом? Прийняти і полюбити себе. Любити це дуже важко і дуже просто. Треба перестати до себе застосовувати якісь тортури і розуміти, що якщо ти велика, то ти займаєш дуже багато місця на цій землі, і ти помітна. І звісно, що треба працювати з самооцінкою. Можна погуглити, є багато різних способів, як працювати з самооцінкою, можна піти до психолога. А взагалі, якщо в тебе є класні друзі, і якщо ти не боїшся бути трохи публічною, то в тебе завжди гарна самооцінка. Ну і ще от журналістка Анна Махно написала великий допис про бодішеймінг, в якому вона згадала, як її критикували за те, що журналіст не може робити занадто відверті фото. А ще згадала і історію з викладачкою з дитсадочку, я думаю, багато хто пам'ятає, яка теж викладала фото у купальнику з відпочинку, і через це її навіть звільнили зі школи. От як думаєш, Наталю, що має статися, щоб у суспільства перестали булити з інших за зовнішність? Я сама маю такий досвід, коли мене шеймили. І саме це відбувалося на телебаченні. Я тоді працювала на одному на київському каналі. Він називався «Київ Лайв». І коли мені сказали, що передачу для жінок, для повних жінок, яку ми розробили там з продюсером, я не можу вести така людина, як я, і взагалі до повних не можна привертати увагу. Бо це хвороби, це дуже погано. Що повинно статися? Повинно приїхати до нас багато різних людей, мігрантів. Дивіться, ми не такі, як вся Європа. Якщо ви поїдете во Францію, в Німеччину, в Бельгію, будь-куди, там всюди люди різного кольору. Вони говорять різними мовами, в них різні традиції. А ми всі білі, в більшості гетеросексуальні, ми всі в більшості християни, і тому ми дуже одноманітні. Якщо в нас будуть мігранти різні, то люди будуть призвичаєтися до того, що люди бувають різні, і взагалі все, що в них є, це достойно поваги і прийняття. І мені здається, що це єдиний шлях, європейський шлях, через який ми повинні пройти і стати толерантною країною. От таким чином. Тоді вже і повні люди будуть такими самими, як різнокольорові, і мусульманські, і будь-які. Наташ, насправді, теж жертви булінгу, шеймінгу, бодішеймінгу і так далі. Тому ми розуміємо, що це таке, як з цим боротися. У кожного, безумовно, свої інструменти, але твоя інформація, твоє ставлення до цього теж надзвичайно вкрай важливі. Ми тебе любимо, от таку, якою ти є. Дуже раді були тебе побачити. На той момент, на тут і зараз. Наталя Підлісна, психолог, тільки що була на прямому включенні. До зустрічі, до нових подій, друзі.